За добу на Сумщині не виявили нових інфікованих COVID-19. У двох людей підтвердили одужання – у Сумах та Глухові. Про це телефоном розповів заступник директора обласного лабораторного центру Михайло Мацюк. Досліджено за добу 188 осіб. Із тих 188 осіб є 8 позитивних на ретестуванні, тобто ці особи, які знаходяться на лікуванні, вони є. Нових осіб у нас, нових випадків немає. Тобто ці особи просто підтверджені, 8 осіб, про які я говорив. Одужало двоє людей, і на лікуванні перебувають амбулаторно 42 особи і з госпіталізованих 18 осіб. З початку епідемії на Сумщині COVID-19 виявили у 164 людей. 42 людини заразилися у Сумах, 40 на Конотопщині, 31 на Кролевеччині, 14 у Шостці, 11 у Сумському районі, 9 на Роменщині, 7 у Глухівському районі, 5 в Охтирському, 2 у Тростянецькому, по одній на Білопільщині, Боринщині та Недригайлівщині. Одужали 100 людей, померли 4.